Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балєєва. А зараз коротко про головне. В Миколаєві стартувала 26-та екологічна регата. На воду вийшли 46 екіпажів з різних міст України. В дитячому містечку Казка відзначили День Конституції. Центральна виборча комісія зареєструвала від Миколаївщини 84 кандидати-мажоритарники та 43 кандидатів, які балотуватимуться у Верховну Раду України за виборчими списками партій. Найбільше кандидатів мають 127 та 129 одномандатні виборчі округи. За партійними списками найбільше кандидатів від Миколаївської області включили партії «Соціальна справедливість» та «Європейська солідарність». Дана інформація розміщена на сайті Центральної виборчої комісії. Окрім того, до списків 12 політичних партій, які балотуються на позачергових виборах народних депутатів, включені 43 мешканці Миколаївської області. Більшість із них проживає в Миколаєві. За партійними списками найбільше кандидатів від Миколаївської області включили партії «Соціальна справедливість» – 9 та «Європейська солідарність» – 7. Найменше представництво в кількості однієї особи кандидати від Миколаївської області мають у партійних списках об'єднання «Самопоміч», партії «Незалежність», Аграрної партії України та Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Сьогодні, 28 червня, відзначається День Конституції України. Напередодні, з нагоди 23-ї річниці прийняття документа вищої юридичної сили в країні, обласні збори відбулись в обласному палаці культури, де нагороджували медиків та військовослужбовців грамотами від імені українського парламенту та нагрудними знаками. Сьогодні о 10-й миколаївці на честь Дня Конституції біля пам'ятників Тарасу Шевченку та В'ячеслава Чорноволи провели мітинг та поклали квіти. О 8-й вечора на площі біля обласного палацу культури миколаївці зможуть послухати виступ оркестру 36-ї окремої бригади морської піхоти. Концертну програму влаштували і для найменших миколаївців. «Пишаюся тобою, моя Україна» – з такою назвою у дитячому містечку Казка відбулась просвітницько-розважальна програма, на якій побували кореспонденти UA Миколаїв. Петро Гончар, студент 3-го курсу Миколаївського коледжу культури та мистецтв, працює в державне свято. Сьогодні хлопець у концертному костюмі. Майбутній актор каже, на концерт їх запрошують щороку. День Конституції України для мене – це свято, яке показує, що наша країна є незалежною. Шестирічна Анна Колодієнко про те, що сьогодні відзначають державне свято, дізналася від дорослих. Сьогодні відзначають свято – День Конституції України. Я прийшла з дідусем та бабусею подивитись на концерт. Я здивована. Ведуча свята Олександра Тиля розповідає про захід. Наш захід називається «Пишаюся тобою, Україна». Він приурочений до Дня Конституції України. Сьогодні ми з дітьми будемо святкувати всі разом з нашими гостями. Ніна Булах, Сергій Коропятник, новини UA Миколаїв. У Миколаєві стартувала 26-та екологічна регата «Кубок Кінбурзької коси», що проводиться спортивним клубом Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова за підтримки Миколаївської обласної федерації вітрильного спорту. Гонка присвячена Сергію Шаповалову, миколаївському вченому, який першу екологічну регату ініціював у 1994 році. На цьогорічній регаті приборкуватиме вітер 46 екіпажів – яхтсмени з Миколаєва, Одеси, Херсону та Києва. Серед учасників – 13-річна Вероніка Діденко. Дівчина займається вітрильним спортом, 3 роки ходить в класі «Ультра-Д». В цих перегонах на борту яхти «Лігер» Вероніка – матрос.
На лігар мене взяли просто з чистого інтересу, як себе поведе новий у екіпажі. Ну, лігар – це маленька яхта, для неї 5 – це просто вже під зав'язку. У перший день ми їдемо до Очакова. У другий – з Очакову на Кімбурську косу, а у третій – з Кімбурської коси додому. Після відкриття змагань яхти вийшли на дистанцію, яка починається в акваторії обласного яхт-клубу. Орієнтовно 130 морських миль, каже головний суддя вітрильної регати Євген Кубицький. У нас немає обмежень з вікової категорії, тому що відкриті сільські змагання, в екіпажах є діти. Наймолодшому не можу сказати. Ну, наприклад, моя дочка, їй 10 скоро буде, вона теж приймає участь. І ветерани, багатьом за 70 учасникам. Яхти різного розміру, тому кількість членів екіпажу від 2 до 8 осіб у нас десь так. Маршрут йде від Миколаєва до Очакова річкою та лиманом. Потім другий і третій етапи проходять у моря, у морі біля узбережжя Кінгурської коси. Серед учасників екологічної регати Володимир Іванов, каже, бере участь в цих перегонах 15 років поспіль. Екіпажем 7 людей курсуватимуть водами Миколаївщини на яхті «Ківі», яку, до речі, побудували у Миколаєві 8 років тому. Володимир Іванов говорить, дистанція складна, місцями є ризик сісти на мілину. До того ж, в перший день перегонів сильний вітер. Ну, вітер буде сьогодні. Вітер сьогодні буде 5 балів, пориви будуть до 6. В принципі, це вже майже штормовий вітер, тому сьогодні буде перемагати той, хто вийшов з підготовленою матч-частиною. Вітрила, мачти, тобто все те, що має витримати силу вітру. Слабкі команди сьогодні будуть останніми. У нас команда серйозна, є в нас майстри спорту, тому ми стараємось тримати марку. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв. Завтра, 29 червня, в парку Перемоги на алеї Козацької Слави відбудеться святкування козацького купала. Свято в українських традиціях 12 років поспіль організовує козацтво Миколаївщини. Цьогоріч на миколаївців чекатимуть купальські конкурси, зокрема на краще вінок, родинне вбрання, знання історії свята тощо. В парку Перемоги обладнають фотозони, проводитимуть майстер-класи, обряди для здійснення бажань та вогняне шоу. Захід розпочне о 16-й годині. На цьому я з вами прощаюсь. Вдалих вихідних. На все добре.